Доброго ранку. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявлено двох водіїв, що керували транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння, без ДТП. Правоохоронці зафіксували 32 випадки порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 48 викликів. Більшість з них – за порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей, 4 дівчинки та 2 хлопчики. Найменша вага немовляти – 3 кілограми 100 грамів, найбільша вага – 3 кілограми 850 грамів. До червня в Хмельницькому відкриють відділення кардіохірургії, а в Кам'янці-Подільському планують створити філію обласної кардіохірургії. Директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич повідомив, приміщення і обладнання на суму 800 тисяч гривень для цього є. Операційні вже майже готові, закуповуються обладнання. І це дуже зроблено. Це такий прорив буде. В місті Кам'янець-Подільське ми відкриваємо філію обласної кардіохірургії, яка буде в місті Кам'янець-Подільське, закупимо туди ангіограф, ремонтні роботи і обладнання приблизно на 800 тисяч. І в місті Кам'янець-Подільське вже буде центр реперфузійної, перший двор, який там буквально зробити косметичний ремонт і закупити невелике обладнання. І ми це зробимо. Нагадаю, в минулому році в Хмельницькому розпочали реконструкцію онкодиспансеру. За словами Якова Цуглевича, для закладу планують придбати обладнання вартістю 70 мільйонів гривень, яке дозволить якісніше обслуговувати пацієнтів та заощаджувати гроші платників податків. Треба зробити ще операційну, а саме головне, що ми замахнулися на закупівлю лінійного прискорювача вартістю 70 мільйонів гривень. Ми виділили 10 мільйонів. З обласного бюджету і надіємося на співіснування з державного бюджету. Якщо нам це вдасться, такий прорив в лікувальному процесі онкохворих наших дуже великий. Тому у нас найближче є це Ровно, інститут раку. У нас є опромінюючі, вони ще радянського виробництва, кобальтом заражені. Нам проблема виникає сьогодні з Росії перевезти, для того, щоб привезти радіоактивний препарат. Це коштує 5 мільйонів гривень, а ми будемо мати постійно лінійний прискорювач, який буде вбивати ракову клітку, не пошкоджуючи здорову клітку. Дводенний тренінг «Школа волонтерів» відбудеться 26-27 лютого у Хмельницькому. Про це повідомила консультант з комунікації Анна Сіра. За її словами, цей проект спрямований на популяризацію ідей волонтерства та заохочення до активної участі в суспільному житті своєї громади чи організації. Під час тренінгу учасники дізнаються про волонтерство та його особливості, опанують навички написання та реалізації грантових заявок і залучення ресурсів для проєктів, каже Анна Сіра. 10-й міжнародний фестиваль камерної музики відкриється сьогодні у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила художній керівник і головний диригент Академічної хорової капели Українського радіо, заслужена артистка України Юлія Ткач. За її словами, у програмі звучатиме ораторія сучасного українського композитора Ігоря Щербакова «Великого бажайте» на текст заповіту патріарха Йосипа Сліпого та канонічні тексти. Автор поєднав тексти зі святого письма християнських молитов та заповіт патріарха. Хорова капела Українського радіо у Хмельницькому виступатиме вперше. Розпочнеться фестиваль камерної музики о 18:30. Сам захід і сама музика, яку ми маємо виконувати, це надзвичайно монументальний, потужний твір, написаний композитором-сучасником Ігорем Щербаковим. На ідея цього проєкту та тексти належать Михайлу Перуну, лібретто. Проєкт унікальний тим, що тут зібрані тексти Йосипа Сліпого, видатної постаті України, та канонічні тексти нашої української католицької церкви. Сьогодні в Великочернятинській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів Старокостянтинівського району в 10-й годині 6 команд з навчальних закладів області розпочнуть міжшкільний чемпіонат «Інтелект-шоу IQ Поділля», який складається з 5 етапів, серед яких інтелектуальний брейк-ринг, театр тіней,
«Форт Буаяр» з елементами альпінізму, а також стрільба з лука та інші змагання. Вигадали таке інтелект-шоу троє чоловіків, повідомляє один із авторів інтелектуальної учнівської гри, учитель історії Великочернятинської загальноосвітньої школи Сергій Шпідько. За його словами, він та Олександр Волошин і Антон Кожевніков хотіли створити для школярів пригодницьку гру, де б учні засвоювали знання з академічних наук у нетрадиційний спосіб. Що з того вийшло, побачимо в сьогоднішніх вечірніх випусках новин. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!